Ми сподіваємося, що місцеві команди самі знайдуть гідних кандидатів. Ми би хотіли, щоб і наполягаємо, щоб не потрапили хамелеони, скажімо, які перефарбувалися з партії регіонів, комуністичної партії України, які є сепаратистами. Ми не бачимо також кримінал, не бачимо корупціонерів в своїй команді. Хотілося б, щоб це були нові люди, активні громадянські опозиції, які можуть робити спротив беззаконню, сваволі влади. Я сам був депутатом Дніпродзержинської міської ради, я був єдиний, хто протистояв тоді режиму Януковича, виступав, за це мене били, двічі вбивали. Тому я, якщо такі люди, які є активні у вас, на вашому на Хмельниччині, я вважаю, що таких людей треба теж підтримувати, об'єднувати. Але все-таки все повинно залишити від громади і від колективного прийняття рішення. Ми хочемо реєструвати всі осередки до рівня району. І, скажімо, зараз той результат, який показали в Чернігові, близько 15%, я вважаю, що треба орієнтуватися на це, щоб саме така кількість депутатів, відповідно до кількості рад, вона була представляла нашу партію в будь-якій раді, в будь-якій частині України.